Той в любові і добрі, Сумщино, край благословенний. У Путивлі проходить районний звіт в рамках обласного фестивалю народної творчості. Звідусіль чути народну пісню, а на подвір'ї і у самому будинку культури розгорнулись виставки. Вишиті бісером ікони, ляльки-мотанки, рушники та вироби з дерева. Себе показати і на інших подивитись з усього району з'їхалось 25 найкращих вокальних, танцювальних, інструментальних та фольклорних колективів. Ой, мама, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі огірочки, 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 мабуть, буде сини дочки, сини дочки, сини дочки. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. Голосисті жінки приїхали з невеликого села Чорнобривки, де мешкає близько 300 жителів. Та кількість населення, жартують, аж ніяк не заважає їм культурно збагачуватися. Село живе і співає. Всі в нас люди Чорнобриві, веселі, красиві, працьовиті, дуже любимо виступати. У нас називається ансамбль Чорнобривочка. Себе показати і других подивитися на ці, які там пісні у других, щоб знати якісь те, що вони в нас послухають, що ми почуємо. Ми нові пісні почуємо їх. І вам звітний концерт послухати, що району ім'я має. І собі трошки занотувати і далі виступати. Поруч майстер-клас дають представниці прекрасної статі Зінівського будинку культури. Одяг в їх руках набуває особливо святкового вигляду. Ось ми робимо квіточки на отакі ожерелья для народного светра. Ось дасть бісерку, бусинку і на ленточку на отаку. Получається отака красота. На сцені будинку культури один колектив змінює інший. Свій талант на публіку демонструють аматорські колективи з 23 селищних рад та Путивля. А це близько 400 учасників. Черевички загубила собі хлопців на маму. Черевички.
заїла, вітер на свободі по степу гуляє, а там Андостана пісня запинає, гукають гітари, труба завиває, а в такій навеки братва вирушає. Гей, козачі, не журись, мати й покрові, війська поклонись, шабля на боці, люлька у кишені, мірники з ремена, крещі там прикол, районі 16 колективів носять почесне звання народних ансамблів. У нас дуже творчі люди, і тому в них, мабуть, такі здобутки. Найкращі колективи, які я можу виділити, це чоловічий гурт «Сєвіряні», які зараз виступають на нашій сцені. Це народний фольклорний колектив «Ярославна». Красна зеленою ми шукаємо. Грамоту Мінкультури України нагороджують голову Руднівської сільської ради Петра Кадуріна, директора Волокитинського сільського будинку культури Галину Сурову,
та Світлану Пустовойтову, керівника народного вокального ансамблю «Барви» Путильського будинку культури. Сьогоднішній звіт Путильського району можна брати як взірець для кожного регіону нашої Сумщини. Талановиті діти, висока майстерність виконання хореографічних колективів, фольклорних колективів, музичний жанр дуже достойно представлений. І взагалі вся програма творчого звіту пронизана любов'ю до свого рідного краю і вірою в щасливе майбутнє. За збереження та охорону культурної спадщини і відродження традицій рідного краю нагороди від обласного управління культури районної Путильської адміністрації та райради отримують кращі представники галузі. Ви радуєте душу, ви робите все те, що можна зробити, от, скажімо, на нашому рівні. Я хочу сказати, що культура – це державність, це государственность, да? Культура – це, якщо нету в народу культури, то і государственності там нет. У Путильському районі працюють 34 клуби, 22 бібліотеки та музична школа. Цьогоріч на розвиток закладів, зокрема зарплату, закупівлю техніки і костюмів, виділили 9 мільйонів гривень. Низький вам поклон, всього вам самого хорошого. Ви, мабуть, відноситесь до тої спеціальності, яка прирівнюється к екстреним, тому що коли в людей праздник чи горе, а у вас робота. Найкращим працівникам культури передають вітання від керманича Сумщини і почесні грамоти. Золоте, і журавлі куличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, бо я родилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвітуть, і станьмо браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова. Зарясала, і чесно, це Дніпро стрім
Українські народні пісні – душа народу, джерело мудрості і любові. Поки живе пісня, живе й народ.